Всім привіт! Зараз розберемося, як в'язати коси для Лало кардигана. Я в'яжу подетально свій кардиганчик, тобто задню спинку я в'яжу окремо. В мене три коси з правим перехльостом, три коси з лівим перехльостом. І я от доходжу до серединки, де ми будемо робити і правий перехльост, і лівий один за одним. І тому ми можемо подивитися, куди і як потрібно ставити допоміжну спицю. І так, доходимо до коси третьої, тобто середньої на спині, справа. Нам потрібно перехльост зробити правий. От в цю сторону він у нас має лягати. Між косами в мене по дві виворотні петлі. Пров'язали дві виворотні. Тепер для правого перехльоста, тобто починаючи знизу, це на спинці спочатку треба буде це робити. Ми беремо допоміжну спицю. В моєму варіанті це коротенька 40-сантиметрова допоміжна спиця, укорочені самі шпажки. Можна використовувати будь-яку звичайну спицю, тоншу, трошки товщу, немає значення, якою вам буде зручно. Методом проб. Попробували, незручна, відклали, взяли іншу спицю. Значить, для правої коси маємо працювати з першою петелькою коси. Ми цю косу, петлю для неї, відводимо назад. Ниточку ми лишаємо спереду. І коси в мене 32 петлі, тобто перехльост 16 на 16. І я на допоміжну спицю знімаю 16 петельок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Знімаю, стягую їх на серединку і залишаю їх за роботою. Перед роботою в нас пров'язана частинка, робоча нитка і далі на лівій спиці робочі петлі. І наступні 16 я прив'язую звичайними лицевими, близько підсуваючи, щоб не було лишніх дирочок на спицях петельки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 з 16. Далі, щоб нам зручніше було переходити на допоміжні оці зняті петлі, після 13-ї петлі я стягую на жилку петлі, щоб отут-то була дуга зручна, не в натяжку, щоб не обломувалася сама жилочка. І також впритик, не роблячи дирочок отут, я прив'язую ще 3 петельки лицевих. 1, 2, 3. Підтягую, щоб не сповзали в нас з лівої петлі, спиці петлі, петлі. І тепер беруся за допоміжні спиці, де в нас знято 16. От для чого ми знімали цих 10 петельок і залишили в роботі тільки 3. Тому що якби в нас отут була вся кількість петель наших 16, ті, що ми 10 вже зняли, то ми не змогли би в натяжку отут працювати з допоміжною спицею. І також, стараючись без дирочок, ми, ну, щоб лишніх дирочок не було, ми прив'язуємо лицевими 16 петель, які ми зняли на допоміжну спицю. Це ми в'яжемо косу з правим перехльостом, перехльост вправо. Все, цю спицю допоміжну ми опускаємо. Далі не потрібно нічого стягувати, прив'язуємо виворотні дві петельки. Ті, що в нас розділяють коси між собою. І так як це середина, далі нам потрібно в'язати косу з лівим перехльостом, перехльост в ліву сторону.
Пров'язавши дві виворотних петельки, працюємо з лівим перехльостом. Ми на допоміжну спицю знімаємо знову ж таки 16 петель, але петлі в нас вже зняті будуть перед роботою. Ниточку робочу ми відводимо назад і на допоміжну петлю знімаємо 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Стягуємо її на серединку, залишаємо перед роботою. Підсовуємо на лівій спиці петельки впритул і прив'язуємо 13 з 16 петель другої половинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Стягуємо на жилочку, роблячи петельку, щоб у нас отут не було в натяжку. І прив'язуємо ще 3 петлі. 1, 2, 3. Ниточку залишаємо за роботою. Беремо нашу допоміжну спицю. І дов'язуємо ще 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Залишаємо допоміжну спицю. І по малюнку у нас знову йде стик між косами, дві виворотних. 1, 2. Ми зв'язали одну з правим перехльостом, після неї одну з лівим перехльостом, і далі у нас в роботі залишається ще дві коси з лівим перехльостом. Їх в'язати потрібно з допоміжною спицею спереду. Дякую вам всім за перегляди і па-па!